моральна скарбниця творчості та багатого мистецтва нашої землі. Прослуховуючи, вивчаючи та аналізуючи народні пісні, маємо змогу дізнатись біографію народу, його життя та існування протягом багатьох віків. Народна пісня розповість про дівочу красу і кохання, про материнську любов і безсмертність роду. Народна азербайджанська пісня «Лейла» у виконанні Азізова Еміна, викладача музичної школи міста Теплодара. Sensiz olmayırım ben. Seni yalvarırım Leyla, sensiz olmayırım.